1 вересня школярі та студенти можуть повернутися в аудиторії своїх навчальних закладів. Міністерство освіти і науки поновити офлайн-формат аргументують низьким рівнем знань. Але для цього школи, коледжі та вищі мають бути з укриттями. Утім, остаточне рішення про очне навчання за керівниками навчальних закладів. Як проходить вступна кампанія, які спеціальності найзатребуваніші, і чи готові навчальні заклади до офлайн-формату, про це поговоримо далі із Юлією Гришиною, членкинею парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій. Пані Юлія, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора, слава Україні! Героям слава! Пані Юлія, розкажіть нам, будь ласка, за якими графіками ці вступної кампанії сьогодні відбувається зарахування на бюджет? Чи можна вже підбити попередні підсумки? І як змінилися прохідні бали та вимоги для абітурієнтів цього року? Так, дійсно, вступна кампанія 2023 триває, і сьогодні в нас останній день для зарахування наших абітурієнтів на бюджет. Фактично до 30 серпня буде продовжуватися зарахування наших абітурієнтів на контракт, і ще буде додаткова можливість для такого зарахування до 30 листопада. Звичайно, правила прийому цього року, це вже другий рік, при якому вступна кампанія проходить в нас в умовах повномасштабного вторгнення. Тому ми максимально адаптуємо наші умови вступу для того, щоб забезпечити всі потреби і складні ситуації, в яких можуть знаходитися наші абітурієнти. І тому правила вступу цього року є максимально гнучкими, в тому числі і по датам, щоб всі наші абітурієнти мали можливість як скласти НМТ, так, в тому числі і подати документи і вступити до наших українських університетів. Хочу сказати, що ми вже маємо на сьогодні топ-5 областей за кількістю поданих заяв на бакалаврат. Тут, як завжди, в нас лідирує Київ, на другому місці у нас Львівська область, і потім Харківська, Дніпропетровська і Одеська. І тут потрібно відмітити, що не дивлячись на те, що ці три останні області в нас знаходяться, ну, скажімо так, не в самих безпечних умовах, але наші абітурієнти продовжують довіряти тим сильним університетам, які знаходяться в цих областях, і подали в ці області таку велику кількість заяв на навчання. І маємо топ-5 університетів, в які подалися найбільше наших студентів. Це лідерами є два львівські університети. Це Львівська політехніка і Львівський національний університет Франка. Далі у нас йде університет Київський Шевченка, йде наша Київська політехніка і Національний авіаційний університет. Ми можемо констатувати, що ми, звичайно, всі дуже переживали з приводу того, щоб наші діти максимально обрали для навчання наші українські університети і робили все для того, щоб для них було створено сприятливі умови. І із гарних новин можу сказати, що на сьогодні ми маємо на 11% більше кількість поданих заяв на бакалаврат, ніж у минулому році. І це є дуже гарною новиною для всієї системи вищої освіти, оскільки другий рік повномасштабного вторгнення і така довіра наших абітурієнтів до українських університетів дає нам надію на те, що наші діти і наш інтелектуальний потенціал залишаються з нами, і країна буде далі розвиватися. З не дуже гарних новин є те, що при вступі на магістратуру ми отримали значно меншу кількість заяв. І ну, це той факт, з яким ми фактично далі будемо працювати. Але бакалаврат на 11% більше, ніж в попередньому році, це, звичайно, для нас такі дуже, ну, дуже позитивні показники. Тепер, що стосується вашого питання з приводу того, які ми, чи не зменшилися прохідні бали в цьому році, тут теж ми констатуємо той факт, що прохідні бали на бюджет – в нас достатньо суттєво знизилися по, скажімо так, в порівнянні з попереднім роком. І тут в нас є
дві причини, про які ми можемо говорити. Звичайно, перша причина – це те, що наші діти 2 роки навчалися в умовах ковіду, і ці діти, які вступають в цьому році, вони фактично 2-й рік навчалися в умовах повномасштабного вторгнення. Ми всі розуміємо, що якість освіти в таких умовах страждає, ми розуміємо, що в нас є значні освітні втрати, тому зрозуміло, що перехідні бали дещо зменшилися. Ну і, звичайно, необхідно сказати, що і сам національний мультипредметний тест вже був не таким, як в попередньому році. Він вже більше був адаптований під систему ЗНО. Да? Тобто в нас вже 3-й предмет можна було обирати нашим абітурієнтам. Ну і самі запитання, вони були дещо, ну, можливо, не складнішими, але такими, які були більш адаптовані під систему ЗНО. І я думаю, що це теж якимось чином могло вплинути на прохідні бали. І ще, до речі, цікавий факт з приводу наших 200-бальників. Це так само достатньо такий показовий результат. В минулому році абітурієнти, які б отримали 200 балів хоча б з одного предмету, це було 7400 з чимось наших абітурієнтів, а в цьому році їх вже майже вдвічі менше. А якщо говорити про тих дітей, які набрали 200 балів з 3 предметів, то в цьому році це тільки 50 наших абітурієнтів, а в минулому році це було 510. Але знову ж таки є 2 основні причини, про які ми говоримо, і які пояснюють фактично таку ситуацію. Тому ми тут не можемо в жодному випадку говорити про якісь суттєві негативні тенденції. Пані Юлія, а стосовно спеціальностей, які держава взагалі от спеціальності виділила як пріоритетні, і чи була на ці спеціальності більше виділено бюджетних місць? Так, ми, звичайно, кожного року формуємо новий обсяг державного замовлення. І в цьому році я можу назвати перелік спеціальностей, які отримали найбільший обсяг державного замовлення. Це освіта, педагогіка, це інформаційні технології, це аграрні науки, це електроніка, автоматизація і управління та адміністрування. І ще необхідно сказати, що по відношенню до попереднього року в нас значно в рази збільшилася кількість місць державного замовлення за галузю воєнні науки, національна безпека. Мабуть, майже вдвічі, більше ніж вдвічі збільшилася. І значно, майже в 3 рази в нас збільшилися обсяги замовлення за галузі охорона здоров'я. Тобто за медичними спеціальностями ми достатньо серйозно збільшили державне замовлення. І ще потрібно назвати соціальну роботу і сферу обслуговування. Тобто на сьогодні Кабмін виділив саме ці напрямки як пріоритетні. І дійсно зрозуміло, що нам потрібно більше спеціалістів з військової справи, нам потрібно більше медиків, нам потрібно більше соціальних робітників. Саме це лягло в основу державного замовлення. Не можу не відмітити той факт, що ми достатньо по деяким моментам ми критикували. У нас вчора було засідання комітету освіти, і ми по деяким моментам критикували сформовану в цьому році сформоване державне замовлення, тому що є, бачимо і деякі збільшення поза спеціальністю право і інших спеціальностей, які фактично, ну, ми не вважаємо, що на них потрібно збільшити державне замовлення, але загалом, звичайно, ми зараз маємо державне замовлення, яке відповідає тим умовам, в яких сьогодні розвивається країна. Пані Юлія, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за цю вашу детальну розповідь. Ще дуже багато питань хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Гарного вам вечора і безпечного. Дякую. Нагадаю, це була Юлія Гришина, членкиня парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій.